І на зв'язку зі студією прямісінько із Китая Олександр Ніколишин, співробітник китайської медіакорпорації. Саша, доброго ранку! Доброго ранку, Олександр! Так, вітаю вас, вітаю вже в новому році БК. Так, з Новим роком, Саш. До речі, перше питання у нас. У Китаї завершилися вихідні з нагоди свята весни китайського Нового року. Як китайці провели цей час на фоні заходів з протиепідемічної роботи? Ну, як я і казав попереднього разу, пандемія коронавірусу, вона внесла, звісно, свої корективи. Влада країни закликала громадян святкувати за місцем роботи, за місцем теперішнього проживання, не їхати додому, як це робиться зазвичай. І в більшості люди дослухалися, і про це свідчить статистика. За 7 вихідних днів загалом різними видами транспорту було перевезено понад 97 мільйонів людей, і це майже на 58% менше, ніж минулого року, і на 71,5% менше, ніж у 2019 році. Але це не означає, що люди не святкували, навпаки, було досить весело. Звісно, не було таких масштабних гулянь, як у докоронавірусні часи. Наприклад, не влаштовували такі великі храмові ярмарки, на які завжди приходило багато людей. Але все одно людей було дуже багато на різних туристичних об'єктах, у кафе, у ресторанах, у кінотеатрах. На відміну від, наприклад, минулого року, коли, я пам'ятаю, були лише безлюдні вулиці, порожні торгівельні центри, така апокаліптична картина, нічого подібного цього року не спостерігалося. Навіть були туристи навіть з інших міст у Пекіні. Пекін, до речі, став найбільш таким популярним туристичним напрямком у Китаї. Його відвідали більше 6 мільйонів туристів, і це у 4,5 рази більше, ніж минулого року. От. І, звісно, така активність, вона супроводжувалася активним споживанням. І, зокрема, хочу сказати, що загальний обсяг продажів підприємств роздрібної торгівлі та громадського харчування у Китаї зріс у цей період у порівнянні з минулим роком на більше ніж 28%. Різні місця громадського харчування вони рапортували про великі онлайн також продажі через різні платформи онлайн-торгівлі. Вони продали на 135% більше, ніж минулого року. Тобто дуже багато також в цей час замовляли їжі додому. Абсолютно найбільш популярним способом проведення часу серед китайської молоді, загалом серед китайців, це були кінотеатри. Вийшло кілька прем'єр новорічних, і справді дуже багато людей ходило у кінотеатри. І завдяки цьому вже станом на середину лютого збори кінотеатрів, касові збори вже досягли позначки у половину касових зборів за весь минулий рік. За минулий рік китайські кінотеатри зібрали 20 мільярдів юанів. Зараз вже їхні касові збори складають 10 мільярдів юанів. Це 1,5 мільярда доларів. Олександре, ну взагалі я так розумію, що вже якби така пандемічна паніка у китайців відступила, так? Вони вже легше ставляться до життя і взагалі вже не настільки панікують з цього приводу. Ну, паніки абсолютно ніякої немає. Та я і пам'ятаю, в принципі, в Пекіні майже весь час була така досить спокійна ситуація, крім того, ось цих перших кількох місяців, коли дійсно дуже мало людей було на вулицях. Але, ну, принаймні, я такої паніки особливої не відчував. Всі просто там, по можливості, залишались вдома, носили маски, були максимально обережними, але все було спокійно. Але зараз я маю сказати, що, ну, дійсно розслабилися, тому що я в кінотеатр не ходив, але був у ресторанах, був у кафе, людей було дуже багато. Звісно, більшість все одно ходять у масках, але така атмосфера була досить святковою і так досить спокійно, досить вільно себе усі почувають. Олександре, а ти особисто святкував китайський Новий рік? Ну,
Я не скажу, що ми тут якось аж дуже сильно святкуємо, але такі у нас вже певні свої традиції теж склалися. У нас тут син росте, тому ми теж, звісно, розповідаємо йому про місцеві традиції. Він в садочок ходить, дізнається багатого, тому багато чого. Тому ми разом з ним, наприклад, пішли у торгівельний центр, купили традиційні прикраси. І разом прикрасили нашу квартиру напередодні свята. Також китайці тут традиційно влаштовують святкову вечерю, вона в них дуже багата і обов'язково є пельмені. Ми, наприклад, багато не наготовлюємо, але пельмені у нас, принаймні пельмені є, і ми теж обов'язково в цей новорічний вечір разом їмо пельмені. Саш, а розкажи, будь ласка, які найцікавіші традиції в Китаї, коли святкують Новий рік? Ну от, про пельмені ми почули, ми он вчора теж святкували, наприклад, День пельменів всесвітній. О, бачите. Які найцікавіші традиції? Ну, традицій насправді дуже багато. Мені цікаво те, що вони змінюються, і слідкувати за цим. Тому що в мене на очах відбулося багато змін. Наприклад, традиційно на свято весни дорослі дарують дітям червоні конвертики, і в цих конвертиках гроші. О, це така давня традиція. Всі діти дуже цього чекають. Але з останніми роками, з розвитком технологій, наприклад, з'явилися електронні червоні конвертики. І тут є така соціальна мережа WeChat, і в ній є спеціальна функція надіслати червоний конвертик. І ти підв'язуєш цю соцмережу свою картку банківську і кладеш у цей конвертик гроші зі свого рахунку і пересилаєш комусь на свято. От, наприклад, з'явилися такі нові традиції, старі нові традиції з'являються. Цікаво також, що у всіх асоціюється китайський Новий рік із феєрверками, хлопавками, петардами. І я теж пам'ятаю, 10 років тому, просто о 12-й годині, якщо ти хотів спати і не святкував Новий рік, це зробити було неможливо, тому що все гуркотіло, все шуміло. Зараз таке не всюди відбувається. Наприклад, в Пекіні, в межах там, Пекін розділений на кілька кілець, от в межах п'ятого кільця пускати хлопавки, фейерверки, петарди заборонено. За цим слідкує поліція і напрочуд тихо. Наприклад, ми ніяких не чули вибухів, нічого подібного. Але в селах, за містом це досі відбувається. Ну, це прям як у нас на Новий рік. Олександр, ми тобі дуже дякуємо, посвятив нас у китайській традиції. Це дуже цікаво. Я думаю, що кожен з нас би не відмовився від електронних червоних конвертиків таких собі. Але ми поважаємо і наші українські, але нам цікаво знати, як і інші живуть. Тому дякую тобі. З нами був Олександр Ніколишин, співробітник китайської медіакорпорації. Бути поінформованим – це модно і актуально. Хочете знати більше – підписуйтесь на наш YouTube-канал. А коли підписалися, обов'язково включіть дзвіночок, тому що матеріалів дуже багато. We'll be right back.